наша громадська організація, Українська патріотична молодь, організувала байдарковий сплав для всіх бажаючих, хто був в тому році з нами для підтримки військовополонених моряків. Половина дітей, ті, хто були в тому році, половина вже нових долучилися. В кого здійснилася мрія, він вперше йде на байдарковий сплав. У нас немає обмежень у віковій категорії. Всі бажаючі, хто хоче долучатися, хто прагне до кращого в цьому житті. Ми всіх ласкаво запрошуємо. У нас попереду байдарки, екскурсії, фільм про просто небо на території 13-ї школи. І, мабуть, я думаю, що буде це не тільки в 13-й школі. Тож пропоную наш байдарковий сплав відкрити гімном України. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як розумі.